Вітаю, це програма «10 хвилин» у студії Дарії Юськова. Як має виглядати реклама, аби відповідати дизайн-коду міста, розкаже гість нашої студії Ігор Ільченко, начальник відділу з питань реклами виконкому Криворізької міської ради. Вітаю в студії, пане Ігор. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, як за цей рік змінилася ситуація з зовнішньою рекламою в місті і які завдання вдалося виконати вашому відділу? Відділ з питань реклами був створений 1 травня. І за цей неповний рік ми виконали багато добрих справ у нашому місті. Було демонтовано дуже багато зайвої реклами, котра була розташована з порушеннями чинного законодавства. На даний момент ми закінчуємо рік з відміткою близько 600 незаконних рекламних конструкцій, які ми протягом цього року демонтували. Знаємо, що цього року велика кількість сил була направлена на зменшення чисельної зовнішньої реклами, яка незаконно була встановлена на вулицях нашого міста. Розкажіть, будь ласка, яким чином боролися з нею? Нами вироблений чіткий алгоритм заходів по боротьбі з незаконною рекламою та рекламою, яка розташована з порушенням чинного законодавства. Спочатку це листування або відвідування з працівниками відділу малих та середніх форм бізнесу, котрі розташовували цю незаконну рекламу, розмови з ними. А тільки потім ми складаємо припис, і тільки потім ми здійснюємо демонтаж. Демонтаж – це вже остання краплинка у череді розмов, у череді листування та приписів. Які взагалі основні причини демонтажу незаконно встановлених рекламних конструкцій, за якими етапами відбувається, як ви вже сказали, інформування власника про те, що він порушує правила встановлення цієї конструкції, користування нею, та що відбувається взагалі потім? Як я вже казав, на першому етапі ми направляємо листа власнику рекламної конструкції, якщо вдається його встановити. За цей рік у нас були такі випадки, коли нам просто не могли встановити власника тої чи іної рекламної конструкції. Тоді у нас є другий алгоритм дій. Ми її демонтуємо як рекламну конструкцію, власник якої не встановлений. Якщо власник встановлений, йому направляється листа, у котрому попереджується власник рекламної конструкції про те, що у нього рекламна конструкція розташована, розміщена чи на його фасаді, його будівлі, чи на його земельній ділянці, розташована без дозвільних документів, з проханням чи вимогами її демонтувати самостійно. Є власники рекламних бізнесів, є володарі малого та середнього бізнесу, котрі прислухались до наших листів та самі демонтували свої рекламні конструкції незаконні. Але є й такі, хто це не робив. Тому після цього є етап, коли ми виїжджаємо на місто, розташування та проводимо демонтаж. Загалом, скільки незаконних рекламних конструкцій було демонтовано за цей рік і взагалі як відбувався сам демонтаж? За цей рік ми дуже чудово попрацювали, я вважаю. Ми демонтували біля 600 незаконних рекламних конструкцій. Серед них біля 60 рекламних конструкцій типу бікборд. Серед них біля 200 рекламних конструкцій типу конвексборд. До речі, якщо ви замітили, я думаю, що і мешканці міста теж замітили, що зі стовбів на проїжджих вулицях, головних вулицях нашого міста, геть зникли рекламні конструкції типу конвексборд. Це чудові рекламні конструкції, але ж вони вже дуже архаїчні, вони дуже застаріли. Своїм видом вони псували загальний вигляд вулиці нашого міста. І ось маленьке досягнення нашого відділу за цей поточний рік. Ми геть убрали усі ці рекламні засоби. Можете пригадати, який демонтаж незаконно встановленого бору за останній рік був найбільш складним для вас? Це таке питання. Складним був... Не було легких демонтажів. Не було легких демонтажів, тому що ми зіткалися з тими чи іншими проблемами власників. Власники цих рекламних засобів були такі моменти, коли чинили нам опір. Це що касательно демонтажів. А от технічний, самий складний демонтаж у нас був, це ми демонтували величезне пано на вулиці Волгоградській.
того місяця чи поза того місяця, ми його демонтували. І ви були присутні, цей сюжет виходив на вашому чудовому телеканалі. Це був дуже складний технічний демонтаж, тому що було задіяно багато техніки з такими розмірами рекламної конструкції. Ми ще не зіткалися, і на той момент це була саме велика незаконна рекламна конструкція в нашому місті. Це був один з самих складних демонтажів за цей рік. Поясніть, які підстави дають змогу криворіжцям взагалі встановлювати такі засоби зовнішньої реклами? Законність розташування того чи іного рекламного засобу надає лише, я підкреслюю, надає лише дозвіл про розміщення зовнішньої реклами. Це чітко встановлений документ, чітко форми, який надає право розміщувати ту чи іну рекламну конструкцію. Я б хотів окремо наголосити те, що цього року ми демонтували рекламні засоби, розташовані на землі та на стовбах, і трошки демонтували фасадну рекламу. Але наступного року, це також наші плани на майбутнє, ми будемо більш уваги приділяти рекламі, розташованій на фасаді. Тому я хотів би звернутися до власників малого та середнього форм бізнесу в нашому місті. Наступного року ми більш уважно будемо приділяти свою роботу по рекламі, розташованій на фасадах будівель. Це, ясна річ, магазини, які розташовані вдовж червоних ліній нашого міста. Це фасадна реклама, розташована на багатоповерхових будинках. Все це буде наші плани, роботи наші на наступний рік. Може, ще якісь є плани? Розкажіть більш детальніше. Може, якийсь бізнес-план? Ось, стратегічно. Протягом наступного року ми плануємо, як і в цьому році, займатися демонтажом незаконних рекламних конструкцій, але я ще раз підкреслюю і хотів би звернутися до власників малого та середнього бізнесу, тому що, щоб потім не було дуже запізно, заздалегідь звертайтесь у Центр надання адміністративних послуг «Віза», через який ви можете абсолютно безкоштовно оформити дозвіл на розміщення зовнішньої реклами. Тільки цей документ дозволить вашому бізнесу не теряти своє обличчя з фасадів будівель. Пане Ігор, дякую за таку корисну розмову та за те, що знайшли час прийти до нашої студії. Це була програма «10 хвилин». У студії працювала Дар'я Юськова. Бажаю всім гарного настрою та доброго здоров'я. Побачимось.